Ця історична будівля у центрі Києва – частина адміністрації президента. Осередок влади, що посилено охороняється з огляду на повномасштабну російську агресію в Україні. Ми приїхали сюди, аби зустрітися із жінкою, яка завжди казала, що хоче лишатися за лаштунками. А тепер до неї прикута увага всього світу. У розмові із проєктом BBC «100 жінок» Олена Зеленська розповіла, як війна змінила її життя та життя жінок всієї України. Олена Зеленська. Пані Олена Зеленська, перша леді України. Дякуємо вам, що знайшли час на цю розмову із проєктом BBC «100 жінок». Минув майже рік, відколи російські війська вторглися у вашу країну. Як ви? How are you? Як ви? На щастя, ще не рік. Тому що кожен день цієї навали, кожен місяць, це дуже важко витримувати всій Україні, всім українцям, кожному. Ми загалом відповідаємо на це питання, як ви відповідаємо, тримаємося. Це саме те, що ми робимо всі ці 9 місяців. Тримаємося. It's been a painful year and... Це був важкий рік, і ця зима, схоже, буде ще важчою через відключення електроенергії, дефіцит та продовження бойових дій. Що ви чуєте від українців? Вони хвилюються через те, що кінець війни може бути не скоро. Ви знаєте, у нас було стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань, що, чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі робити зі світлом. Тоді, коли є світло, не відкладаємо на потім нічого. І можу поділитися своїми враженнями. Нещодавно, буквально на минулому тижні, закінчилося соціальне дослідження. Питали українців, як вони можуть, скільки ще вони можуть терпіти в цих умовах? Без світла, без тепла. Ми знаємо, що зима може стати ще одним випробуванням для нас, якщо не буде тепла в наших будівлях, в наших домівках. І від українців в більшості, це було більш ніж 90% опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти 2-3 роки, якщо вони бачать перспективу нашого членства в ЄС. Вони хочуть бути в цій європейській родині на рівних. Ми знаємо, заради чого? Заради перемоги, заради почуття гідності, заради того, що нас чекає ця демократична родина, і ми хочемо бути в ній на рівні з іншими. Українці готові це терпіти. Ми оптимістично дивимося на ці речі. 2-3 more years. Ще 2-3 роки. Я думаю, що ми всі сподіваємося, що цього не буде. Ми всі дуже сподіваємося на те, що все закінчиться. І, знаєте, легко біжати марафон, коли ти знаєш, скільки кілометрів. Ми, на жаль, не знаємо, скільки кілометрів, маємо розраховувати свої сили. Це складно. І з часом буває дуже складно, але потім знаходяться якісь нові емоції, що допомагають нам втриматися. As you know, in war it's the big changes. Війна приносить великі зміни і маленькі зміни. Життя кожного тут перевернулося з ніг на голову. Коли востаннє ви, ваш чоловік, президент, ваша 18-річна донька і ваш 9-річний син разом обідали? Я можу сказати, я вам не назву точну дату, але це зараз дуже рідко. Дуже рідко ми майже не бачимося всі разом в чотирьох, тому що я живу окремо з дітьми, чоловік живе на роботі. І коли в нас бувають такі дуже короткі моменти, це дійсно
цього мало, замало дітям. І ми за цим скучили. Більш за все, мабуть, ми скучили саме за такими речами простими, посидіти, незважаючи на час, стільки, скільки нам хочеться, поговорити про всі великі і маленькі речі, які трапляються в родині. А вже ж ми про це спілкуємося, але це тільки телефон, відеозв'язок. Ми постійно на зв'язку. А просто мати цей час, стільки, скільки тобі заманеться, цього немає, на жаль. I remember in the first weeks of the... У перші тижні російського вторгнення ваш чоловік сказав, що він – мішень номер один, а його сім'я – мішень номер два для росіян. Ви все ще відчуваєте, що вам загрожує небезпека? Я можу чесно зізнатися, що я намагалася про це не думати, тому що, дійсно, якщо замислюватися глибоко, дати собі можливість про це довго думати, можна впасти на дно відчаю і не встати з нього ніколи. Я намагалася про це не думати взагалі. Я відчувала і відчуваю відповідальність за те, що моя родина і я мають бути в безпеці, не наражатися на зайві ризики через те, що це небезпека для президента. Навіть не через те, що це чоловік мій і моя кохана людина, а через те, що цей тиск, який можна вчинити на президента держави в війні, його не можна допускати. Тому всі заходи безпеки, які до мене застосовуються зараз, я маю виконувати. І так було з першого дня і триває і зараз. Я дуже хочу, щоб ці щільні заходи безпеки колись спали, і ми могли б більш вільно себе почувати, пересуватися містом, ходити знову в кіно або в театр. Але зараз мені це недоступно. Я можу сказати, що я буваю тільки вдома і в офісі. Більш ніде. І ще в автомобілі, поки я пересуваюся між цими двома точками. Бувають зрідка виїзди за кордон, бувають виїзди Україною. Але це все поодинокі випадки, і наше життя зараз чітко врегульовано заходами безпеки. Але про страх я ніколи не думала, і я не думаю, що я його відчуваю. Але, чесно кажучи, я б цю тему не хотіла дуже голосно піднімати, для того, щоб, знову ж таки, не притягати до цього ще увагу. Чим менше ми про це говоримо, тим менше в тих людей, в яких є такі ідеї, будуть ці думки приходити. You try not to think about it, but there must be a moment that you did. Намагаюся не думати, так. When you speak in public, and you often do, коли ви виступаєте публічно, а ви це часто робите, ви кажете, що говорите як дочка, мати, жінка, перша леді. І все ж ви якось сказали, я вважаю за краще залишатися за лаштунками. І ось перша леді України на світовій арені. Наскільки важко було взяти на себе ролі, якої ви не хотіли? Ну, вже ж можна сказати, що я це не обирала, як я і не обирала бути першою леді від початку. Але не завжди нам видаються ролі, які ми обираємо. На жаль, або просто так стається. Я можу сказати, що коли я виступаю на публіці, я завжди говорю від чистого серця, і тому мені легко. Я не маніпулюю, я не граю роль, я говорю тільки ті речі, в які я вірю. Тому в цьому сенсі мені легко. Мабуть, спокій приходить з часом, а вже ж перші мої публічні виступи – це був суцільний стрес, знервування. Я готувалася просто, не знаю, мені потрібно було 2 дні, щоб вивчити на пам'ять цей текст. Зараз це все проходить вже набагато легше, тому що, дійсно, коли ти щось робиш багато разів, ти стаєш в цьому більш впевненим. Я не можу навіть зараз сказати, що я отримую задоволення від публічних виступів. В жодному разі ні. На минулому тижні в мене був виступ перед
кількатисячну аудиторію на веб-саміті в Лісабоні. Коли ти виходиш на сцену і розумієш, що тебе зараз будуть бачити і чути, там було приміром 11 тисяч людей. З одного боку, це має бути страшно, з іншого боку, я розумію, що зараз для мене немає це значення. Можливо, навіть аудиторія з 3 людей буде складнішою, ніж із кількох тисяч. Тому, мабуть, це змінилося, і я хочу, щоб це було таким моїм новим скілом, яким я буду потім користатися. Це змінилося, так. Я вже більше, мабуть, не боюся цього. Цього року список BBC 100 жінок зосередився на прогресі жінок. Одним із аспектів цього є те, що більше жінок беруть на себе ролі лідерів суспільства. Чи виявили ви цього останнього року в собі силу, про яку навіть не підозрювали? Ти можеш вважати, що ти чогось не маєш до якогось моменту, коли тобі це дійсно знадобилося. І виявляється, що ти це мав. І тому, якщо говорити про те, чого ми боїмося або не боїмося, треба робити іноді все ж таки крок з зони комфорту. І це особисте зростання, ну, всі коучі про це говорять, але про це можна говорити, читати книжки, але практикувати це важче. Можу сказати, що я не знаю, наскільки я є лідеркою. Якщо мої виступи надихають, можливо. Якщо я когось надихаю на те, щоб діяти, чудово. В мене немає такої цілі, але якщо це такий, знаєте, ще один ефект моєї діяльності, я була б щаслива. Ваш чоловік, президент, сказав, що ви, мабуть, сильніші, ніж думали, і що війна справді виявляє в людях те, чого вони ніколи не очікували. Він правий? Я не знаю, я не можу відповісти. Мабуть. Ну, тобто, ми всі вийдемо з цієї війни сильнішими, тому що випробування вони в будь-якому сенсі тебе закаляють. Чи я б хотіла цього? Ні. Я б хотіла бути слабкою, тендітною і надалі. Я не думаю, що в мене відкрилися якісь такі риси, яких я не знала. Просто якісь, як я сказала, скіли і навички стають тобі настільки необхідними, що ти їх розвиваєш в собі. А я думаю, що всі українці стануть сильнішими через цю війну. І я щиро вірю в таку штуку, яка називається, психологи це називають посттравматичне зростання. Я дуже хочу вірити, що воно існує. Що ми можемо стати через всі ці випробування кращими. Все суспільство. Чи бувають у вас з президентом розбіжності щодо того, яку роль ви повинні відігравати? Ну, чесно кажучи, він мені ніколи не диктує жодну з ролей. І в цій ситуації ніколи не спонукає мене щось робити. Він може мені порадити або сказати, було б непогано, щоб ти це зробила. Але так, я можу сперечатися, я можу казати, я не хочу. Наприклад? Я боюся, я не хочу. Ну, наприклад, ми спілкувалися щодо виступу в Конгресі. Це було чесно. Це була... У Конгресі США у липні. Так, в Сполучених Штатах. По-перше, це прецедент. І я розуміла, що це може викликати різну реакцію. По-друге, це Конгрес. Мені було страшно. Я вам можу чесно зізнатися, тому що це величезна відповідальність. Але з іншого боку, я розуміла, що ця місія дуже важлива, і вона важлива зараз для України. І зараз в мене є шанс її виконати. В президента такого шансу не було, він не може виїжджати з країни зараз. І коли на тобі з усіх боків така велика відповідальність, перше, що тобі хочеться сказати, ні, я боюся, я ніколи не буду цього робити. Але в нього є можливість завжди мене не вмовити, він мене підбадьорює. Він сказав, що в мене вийде. І він допоміг мені підготуватися. Тому що я дійсно переживала, як це буде, що я маю сказати.
Він дійсно дуже допоміг і підтримав. І з такою підтримкою вже легше. Але в будь-який момент я могла сказати ні, я не хочу. Можливо, дійсно тут спрацювала відповідальність і не можна було прогавити цей шанс. And when you spoke to the US Congress, коли ви виступали у Конгресі США, ви були першою іноземною першою леді, яка отримала такий привілей. Ви говорили, як часто це робите, про біль за дітей України, але ви також закликали до допомоги зі зброєю. Ви перейшли межу в політику. Ну, по-перше, я знала, що я перетну цю лінію, і це також була моє занепокоєння було з цим пов'язане. Але тут я не сказала б, що я б зайшла в політичну площину. Тому що коли ти говориш щось, і твої... Це була не політика. Це було дійсно те, що я мала сказати. Я просила про зброю не для нападу, просила про зброю задля порятунку. Задля того, щоб дійсно не вбивали наших дітей в їхніх домівках. І це те, чого я хочу для себе. Я просила цю зброю для себе. Я кожного дня боюся, що наступна ракетна атака буде фатальною. І я так само не застрахована, як і всі інші українці, від такого. І мої діти, і мої батьки, і батьки мого чоловіка, і всі мої друзі, і близькі. Я просила цю зброю саме для цього. Тому я б не сказала, що я зайшла в політичну площину. На жаль, такі рішення приймаються вже ж на політичному рівні. Тому я говорила з людьми, які приймають ці рішення, яких є ця влада. А говорила я з ними на особистісному рівні. На рівні, як я сказала, як мама, як донька, як дружина. So you did it to the US Congress. Отже, ви зробили це у Конгресі США, а потім ви робили це знову і знову. Ви зробили це в Лісабоні на саміті Web Summit. Як ви вважаєте, чи впливають ваші слова на те, що Україна отримує зброю, допомогу? Я дуже на це сподіваюся. Мені здалося, що вам кажуть про це люди? Це дивлячись на те, що це за люди. Тому що я про це зараз, знаєте, перший раз було важко, а потім це вже стає твоєю місією. В більшості обіцяють підтримку. Ніхто не сказав, знаєте, ми не хочемо. Я бачу, що коли не можуть допомогти, то кажуть, це складна історія, це складна ситуація, але ми будемо робити спроби. Ну, але це дипломатія, це нормальна риса людей, які цією роботою займаються. Мені здалося, що в Конгресі мене почули. І мені здається, що мене чують і інші. Я дуже хочу в це вірити. On the website of... На сайті вашого нового фонду, фундації Олени Зеленської, є цитата. За цей час ми всі змінилися і загартувалися. Що ви мали на увазі? What do you mean? Я саме це і мала на увазі. Це дійсно зміни не завжди в позитивному сенсі, тому що багато з нас, хто з нас втратив близьких. Ти не можеш стати кращим, коли в тебе така трагедія сталася. Але в той самий час ми стаємо міцнішими, тому що кожне випробування дає нам, якщо ми вижили, це дає нам сили йти далі, тому ми міцніші. Можу ще раз повторити про посттравматичне зростання, я в це вірю. Міцніші є в позитивному сенсі цього слова. And if you look at the
Якщо подивитися, як описували Україну до війни в документах ООН та інших агенцій з надання допомоги, українське суспільство описують зазвичай як традиційне, патріархальне, роль жінки у ньому визначається її статтю. Чи вважаєте ви, що ваша суспільна і навіть політична роль допомагає змінити стереотипи? Я не знаю, наскільки допомагає моя публічна роль. Сподіваюся, що це в позитивному сенсі впливає на роль жінки в Україні. Але можу сказати, що і перед повномасштабним вторгненням мене були настільки патріархальними, як описують ці поважні організації. Ми багато чого робили і перед 24 лютим для зміцнення ролі жінок в суспільстві. Тобто гендерна рівність – це важлива тема в Україні, вона була нею давно. Можемо пишатися тим, що, наприклад, gender gap в оплаті праці між чоловіками і жінками в Україні за два останні роки перед повномасштабним вторгненням скоротився від 20 до 13%. В середньому в Європі він на рівні 18%. Тобто ми поступово робимо правильні кроки на шляху до рівноправного суспільства. Я думаю, що ви знаєте, що роль жінки в війні також дуже зараз велика в Україні. Тобто у нас дуже збільшилася кількість жінок-військовослужбовців. 40 тисяч жінок – це набагато більше, ніж було перед. І більшість цих жінок, вони прийшли на війну як добровольці. Це вибір. А історично, мені здається, Україна навіть помилково вважається патріархальним таким суспільством, тому що, згадуючи наше минуле, наприклад, в часи козацтва, це цікава була річ, коли козаки, вони більшість року знаходилися на Січі. Це суто чоловіча була така зграя, вони там жили за своїми законами, а жінки в цей час залишалися вдома з дітьми. Вони хазяйнували в господарстві, вони були головні. І коли чоловіки, воїни поверталися додому, жінка вже своєї ролі їм не віддавала, вона була головною в родині після повернення чоловіка з війни. І така, знаєте, родинна, рольові такі моделі, вони збереглися і надалі. Мені здається, в більшості українських родин жінка відіграє головнішу роль. Це склалося історично. І я думаю, що ми тільки збережемо ці позиції після закінчення цієї війни. Я бачу всі маркери для того, щоб відчувати позитивні зміни в цьому. Тому що навіть під час війни зараз ми працюємо з боротьбою з гендерно зумовленим і сімейним насильством. Здавалося б, такий час, коли є і інші виклики, але ми з цим не полишаємо роботу. Буквально вчора була велика нарада в Кабінеті міністрів цього питання. Розробляються інституції, працюють мобільні бригади, працюють гарячі лінії. Ми розуміємо, що викликів буде дуже багато з тим, що суспільство буде переживати, і зараз уже переживає дуже складні емоційні часи. І, на жаль, жінка в більшості випадків є жертвою і постраждалою особою у випадках з сімейним насильством. Тому все, що відбувається в нас суспільстві, мені дає оптимізм. Я дивлюся з оптимізмом на роль жінки і після війни в тому числі. Отже, ці важкі місяці стають більшим тягарем для жінок. Ви кажете про зростання домашнього насильства, а також про нові можливості для жінок, які відкривають нові ролі. Ми бачили в історії, що під час Першої та Другої світових воєн жінки взяли на себе нові ролі, і це прискорило прогрес жінок. Але у своїй роботі я часто розповідаю про те, як після закінчення війни жінки повертаються до своїх старих ролей.
Загалом, тому що рух уперед зазвичай дуже болісний. Яким, на вашу думку, буде довгостроковий вплив цієї війни? Ну, перше, зараз жінка на себе взяла ще більше відповідальності, ніж в мирні часи. Наприклад, суспільство зараз розділене українське на тих, хто залишився, хто тут. І це і військовослужбовці, і жінки-медики, і жінки-вчителі, і всі, хто не може поїхати, бо має працювати, тому що їхня робота важлива. І в той самий час, коли вони працюють на перемогу, вони ще, як кожна жінка, піклуються про дітей, піклуються про родичів, про кого. Тому зросло навантаження на жінку. Це зрозуміло. З іншого боку, у нас 8 мільйонів тимчасово вимушених переселенців, які зараз за кордоном. І це здебільшого жінки і діти. І також дуже важка роль. Тобто ти береш на себе відповідальність уже і як тато, і як мама. Це ти їдеш в незнайому країну. І в більшості з них, з тих, хто там, вони і працюють, і піклуються про дітей, про родичів, і намагаються якось інтегруватися в незнайомому суспільстві. Тобто навантаження дуже велике, але я все ж таки вірю, що ці випробування і навантаження всіх роблять сильнішими. Жінка, яка це пережила, більше назад не зробить кроку. І я впевнена, що наша внутрішня впевненість в собі росте з цими випробуваннями також. І, знову ж таки, повторюся, ці процеси, які відбуваються в суспільстві, навіть на найвищому рівні, говорять про те, що роль жінки більше не буде падати в Україні. І я у нас зараз взагалі така, знаєте, феміністична влада, я б їх так назвала. У нас багато жінок-міністерок, у нас багато жінок-дипломаток, амбасадорок стало нам набагато більше. І всі чоловіки, які працюють разом з ними, вони відчувають їхній вплив, їхню роль і поважають їх. У нас немає, мені здається, більше такого патріархального підходу. Тому ця тенденція дуже потужна, і я не вірю, що вона буде спадати. Кухня, діти, церква – це, мені здається, не для нашого суспільства більше. And yet, for all of the... І все ж, попри нову силу, яку ви бачите у суспільстві, ви часто говорите про небезпеки, пов'язані з психічним здоров'ям. Ви казали, що якщо не докласти зусиль на загальнонаціональному рівні, то коли настане мир, можуть виникнути проблеми. Як ви це бачите? Це правда. Ми вже спостерігаємо складні наслідки всього, що ми переживаємо. І саме для цього я ініціювала створення національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Тому що, знову ж таки, соціальні опитування кажуть, що 75% українців відчувають емоційне стрес і виснаження. І це може бути початком розвитку різних проблем з ментальним здоров'ям. Можливо, і ні, але в більшості випадках, на жаль, так і стається. Тому я дуже сподіваюся на те, що ми зараз інтегровано проведемо в дію цю програму. І я впевнена, що ми йдемо правильним шляхом. Тому що ми не тільки маємо велику кількість спеціалістів в Україні і маємо базу, на яку ми можемо починати цю роботу. Ми залучаємо іноземний досвід. Це саме та царина, в якій я працюю. Ми намагаємося залучати і спеціалістів для того, щоб навчати наших. І намагаємося брати моделі таких структур, таких систем. В Бельгії, наприклад, в Сполучених Штатах, в Ізраїлі. І дійсно в цьому є мета для того, щоб ми мали менші наслідки цього страшного вторгнення. Є велика проблема в тому, що українці не звикли звертатися за допомогою до психологів.
Цього немає в звичках українців. Звикли терпіти, звикли не зважати на свій емоційний стан. І зараз один з напрямків нашої роботи – це саме робота комунікаційна з тим, щоб дати можливість людям знати, що ментальне здоров'я – це просто частина глобального здоров'я, що це так само важливо для життя, як і інше. Це наслідки, мабуть, ще й Радянського Союзу, тому що за радянських часів багато хто старшого покоління звик, що все, що за словом «психо», це страшно. Пам'ятаючи тисячі примусово, скажімо так, вилікуваних дисидентів, поетів, письменників, акторів, яких радянська влада здебільшого поміщала в такі страшні заклади, де їх насильно нібито лікували. Тобто такі рани ще є емоційні в нашому суспільстві. Ми зараз маємо повернути цей кут уваги зовсім в інший бік, дати можливість людям розуміти, що ця допомога не тільки потрібна, а що вона безпечна, конфіденційна, нескладна. Одна з завдань, одне з завдань – зробити так, щоб цей шлях до допомоги був простим. Знайти точку входу, щоб людина не шукала систему, щоб система сама її знаходила. Тому дійсно такий комплексний підхід, він складний, але я впевнена, що ми впораємося. Yes. Ще до вторгнення ви організували саміт перших леді та джентльменів. І я знаю, що ви також продовжуєте допомагати онкохворим дітям протягом війни. Ви називаєте це конвой життя. Що ви просите у колег, коли їм телефонуєте? Війна затягується, і ми боїмося можливої втоми від військових зусиль. Ви знаєте, всі колеги, з якими я постійно на зв'язку, я не відчуваю від них, що вони втомились від нас. І дійсно, я за це вдячна. Тому що вони всі розуміють, що це не просто війна в Україні, це війна глобальна, війна світоглядів. І тут кожен обирає, з ким він. І вони зі мною, вони з нами. Всі колеги мої по саміту, ми багато чого робимо разом. І, чесно кажучи, у нас вже склалося з деякими з них такий щільний контакт, що ми можемо під час зустрічі пропускати формальні 10 хвилин на привітання і одразу починати говорити про наші проєкти. Проєктів дуже багато, гуманітарних, це і гуманітарна допомога, це і евакуація наших дітей. З перших днів ми почали евакуацію дітей з онкологічними захворюваннями, і тут величезну роль зіграли мої колеги з інших країн. Це і пані Агата Дуда, і Брижит Макрон, і перша леді Німеччини Ельке Бюденбендер тощо. І ми хтось із них якось особливо допомагає вам? Дуже. Чи, може, всі вони? Багато з них. Зараз у нас в Іспанії, наприклад, Еміне Ердоган, ми домовилися про евакуацію 2 дитячих будинків з Одеської області. Це дуже маленькі діти, до 3 років, яким небезпечно зараз бути в Україні. І вже, я думаю, що через пару тижнів вони поїдуть до Туреччини. Тому зв'язки не перериваються, і кожна знає, чим вона може допомогти, і дуже, я вам скажу чесно, дуже щиро допомагає. Зараз є занепокоєння через відключення електроенергії. Українські чиновники закликають людей, які виїхали, не повертайтеся, адже ми не зможемо про вас подбати. Чи ви телефонуєте комусь у Польщі чи на Балканах? Будь ласка, допоможіть нам, ситуація погіршується, не припиняйте допомогу. Який ваш новий меседж тепер? Ви знаєте, цей меседж, мені здається, вже такий сталий, і він буде сталим, поки не закінчиться війна. І всі це розуміють. Тобі не потрібно зайвий раз цього казати. Вони так само звідти бачать, що відбувається.
Я думаю, що зараз я намагаюся про такі практичні речі, як дизель-генератори, тощо не просити перших леді. Саме для того я створила фундацію, щоб змогти знайти інші шляхи допомоги, не тільки через свої зв'язки з моїми колегами. Чи переказує хтось із них вам можливі слова своїх чоловіків про те, що настав час домовлятися, адже війна триває надто довго? Мені здається, що це тільки він може вирішувати, і ось це дуже політичне питання. But you've become very political. Але ви стали дуже політичною. Президент щойно опублікував нову книгу про мов, і у тисячі виступів він наголошує на таких словах. Раніше ми говорили про мир, тепер ми говоримо про перемогу. Перша леді також про це каже. Я хочу одразу зробити ремарку, що це не він опублікував, це хтось опублікував його промови, він би цим не займався. Але тим не менш, мені здається, для всіх українців слово «мир» стоїть через знак рівності з словом «перемога». Тому що ми всі розуміємо, що без нашої перемоги миру в нашій країні, на жаль, не буде. Саме тому, що такий у нас ворог, такі в нього наміри і такі методи ведення війни. Це може бути фіктивний, такий, знаєте, false peace, неправильний і недовгий. Коли ви кажете про умови, які вам можуть нав'язати у такому фіктивному мирі, якого ви боїтеся, чи турбує вас те, що Україні, можливо, доведеться віддати частину своїх земель? Це турбує всіх українців. Ми вважаємо, що ми не можемо зрадити тих, хто зараз на окупованих територіях. Ну, ми не можемо їх кинути. Це люди, які очікують на визволення. Ми не можемо... Це означає, що ми зрадимо тих, хто вже загинув в цій війні. Це буде означати, що вони загинули ні за що. Це аморально, тому всі так до цього ставляться. Це не політична позиція президента або уряду, це позиція українців, яку висловлює президент в тому числі. Отже, коли вам кажуть, що це буде в інтересах миру, ви кажете, що це не буде миром? Буде обов'язково. Обов'язково буде. І дуже скоро. Ми впевнені в своїх силах, і ми праві. Ну, тобто у нас немає питання з, знаєте, з вірою в перемогу. Кожен, хто зараз на фронті, кожен, хто воює в Збройних силах України, вони воюють, знають за що. Вони не просто, заохочуються пропагандою. У нас немає пропаганди в Україні. Вони знають, за що вони там воюють. У мене є багато знайомих, в кого батьки на фронті. Це чоловіки, яким більше, ніж 50 років. Це чоловіки, які вже мають своє місце в житті. І вони воюють за своїх онуків. Вони воюють за те, щоб повернутися і дати їм можливість зростати. Вони кожного дня перед тим, як іти в бій, дивляться відео зі своїми онуками, як вони граються. Це їх надихає. Вони знають, за що вони воюють. Молодь воює за своє майбутнє. Ми воюємо за свою країну, тому у нас немає питань з тим, що перемога буде. І буде мир. Ви часто кажете, що говорите як мати. А що би ви сказали російським матерям? Це дуже складне питання. Мене кілька разів про це вже питали. Я не знаю, які слова знайти. Вибачте, намагалася кілька разів про це думати. Особливо під час, коли це тільки почалося. Мені здавалося, що хтось може щось почути. Зараз ми бачимо, що ніхто нічого не чує. Тому і вигадувати якісь промови для тих, хто тебе не почує, це
даремно витрачати час, це просто фантазії. Вони нас ніколи не почують, тому що вони замкнені в своєму інформаційному просторі. І вони замкнені там не просто так. Це потрібно їхньому керівництву, щоб люди не виходили з цього, знаєте, вакууму інформаційного, щоб вони не отримували нічого зайвого для них. Тоді це буде такий натовп, яким можна керувати. І, на жаль, всі в цій країні такі, і мами цих, на жаль, солдатів, які в нас воюють, також такі. You're a mother too, of two children. You're a wife. Ви – мати двох дітей. Дружина. Досі ви були дружиною коміка, телезірки, президента. А тепер він – воєнний лідер. Як змінилися ваші стосунки? Мені чомусь здається, що не змінилися. Тому що бути дружиною – це завжди бути дружиною. Нам пощастило, що ми з ним не просто подружжя, ми з ним, мені здається, я можу сказати сміливо, що ми найкращі друзі. І тому отримувати і давати підтримку в такій ситуації – це легко, це природньо, це не вимагає від тебе зусиль. На щастя, у нас склалося так. Вже ж мені здається, що ніхто б не хотів переживати ці часи в нашій ситуації. Але ну, маємо, що маємо, як кажуть в Україні. Я сподіваюся, що нас це тільки загартує. Тому що дійсно бачимося дуже рідко, але тим більше ми маємо що одне одному розповісти, розказати, коли бачимося. Як справляються ваші діти? Це вже ж випробування і для них. І найскладніше, мені здається, було доньці останні місяці, тому що вона закінчувала школу і вступала до вишу. І взагалі це такий вік, коли дівчині складно. Особливо складно в таких умовах, які їй зараз пропонуються. Security і тощо. Тож спочатку ви нервували про закінчення школи, про всі екзамени, які вона мала здати. Успішно здала. Потім нервували з точки зору, як вона вступить. Нарешті вона вступила. І вона дуже переживала, як її сприймуть в її університеті. Вона переживала, тому що зрозуміла, що всі будуть розуміти, що, хто її батько. І я дуже щаслива, що в неї ця напруга спала буквально за перші дні. І вона знайшла собі друзів, і вона якось так натхненно почала вчитися. І я навіть здивована, як вона старається. Їй подобається, і я щаслива за неї. Тобто у нас був дуже напружений період, кілька місяців. Навіть він би був таким не пов'язаним з війною, але війна все ще загострює, дуже загострює. Тобто емоційний тиск вчетверо більший. І нарешті ми зрозуміли, що це було не дарма, і вона пройшла цей складний період. А сину зараз, мабуть, складніше, ніж там 2 роки тому, тому що він доросліший, він розуміє всі виклики, які стоять перед батьком. Ще раніше він просто... Йому зараз 9. Так, да, раніше він просто пишався ним, знаєте, коли Володимир став президентом, тобто він виграв вибори, він був найщасливішою людиною в нашій родині, тому що він просто це сприймав як... Ну, тато на кшталт чемпіон, тобто кращий, виграв. І не замислювався над тим, що за цим піде. Він не знав, що тато потім не буде майже ніколи вдома, що буде складніше з ним спілкуватися. Зараз він це все відчув, зрозумів. І окрім того, що всі ми хочемо, щоб закінчилася війна якнайшвидше, мені здається, що вони всі також чекають, коли вони... Це і війна, в тому числі, відпустить їхнього тата більше додому, до родини. Мої українські колеги розповідають, що Олена Зеленська 2019 року – це не Олена Зеленська 2022 року. Вони праві? Ну, можливо, тому що
Мені здається, якщо б сказала Олена Зеленська 19-го року, Олена Зеленська 2003-го, це також були б різні Олени Зеленські. Вже ж я в 19-му році тільки зайшла в цю річку. В яку ви не хотіли входити? Ви казали чоловікові не роби цього? Ну так, так і було, але зайшла. І тут вже треба або плисти, або йти назад. І так я вже доплила далеко, вже назад повертатися немає сенсу. Мені здається, так змінилося. Я тільки сподіваюся, що змінилося в якийсь кращий бік. Дуже сподіваюся. Перша леді України. Дякую. Thank you. I hope it was interesting. Thank you. Hope so. Thank you.